Наряду патрульної поліції сьогодні вночі надійшов виклик про ДТП на проспект Центральний та 3 Собіську, куди направився карета швидкої медичної допомоги. Патрульні супроводжували автомобілі швидкої. По дорозі поліцейські помітили підозрілу поведінку за кермом у одного з водіїв. Водій швидкої медичної допомоги неодноразово порушував правила дорожнього руху, а також при в'їзді на територію медичної установи здійснив наїзд на бордюр, після чого патрульні зупинили вже на території даного водія та виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Водій другої машини теж виявився нетверезим. Заїхала друга карета швидкої медичної допомоги, також з порушенням, після чого патрульними було прийнято рішення перевірити і другого водія. Поліцейські застосували до порушників передбачені законом заходи. На даних водіїв складено адмінпротоколи за статтею 130 частиною першою КУпАП, це водіння у нетрезвому вигляді. Передбачено штраф 10 200 гривень і рік позбавлення права керування. Керівництво обласного центру медичної допомоги відреагувало на такі дії підлеглих вже сьогодні. Ми вважаємо, у нас була службова перевірка зранку, згідно чого звільнено водіїв за статтею знаходження у нетверезому стані на місці роботи. Саме за статтею, не за власним бажанням, не за згодою сторін, а саме за статтею, тому що це є грубе порушення. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.